Зараз за моєю спиною стоїть остання партія, яка прибула вже в 2021 році, автобусів Volvo. Вони прибули з Фінляндії у кількості 11 одиниць. Зараз вони проходять технічне обслуговування та додаткову підтримку для того, щоб вийти на маршрут. Вже декілька з них працює на маршрутах 146 та 107. Найближчі дні по 2, по 3, майже кожного дня будуть випускатися також на маршрути 146А, 146Б. Та 107, де будуть замінювати автобуси середньої місткості. З 1 лютого на маршруті 87А зникнуть старі рути та перейдуть автобуси, які будуть зняті з 146-го, тобто еталони. Поступово до кінця весни буде надійде ще дві партії таких автобусів у кількості 20-30 одиниць та замінить автобуси вже середньої місткості на маршрутах міст. Зараз була проведена така тотальна, скажімо так, хімчистка салонів повністю, тобто вони будуть як нові, скажімо так. Та покраска, додаткова рихтовка корпусів автобусів. Тобто технічно вони повністю в справному стані, вони проходили додаткові ремонтні роботи ще у Фінляндії передпродажні, але саме санітарний стан він потребував додаткової обробки. Знаете, это такой вопрос, как чем лучше Mercedes, чем Жигули. Ну, хотя бы наличие систем кондиционирования воздуха. Система отопления сделана не так, как система отопления делается, допустим, в автобусе личного производства, когда ставятся под сиденье печки. Здесь теплый воздух подается по стеклам. Он подается сверху, стоят распределители. То есть сразу отсекается холодный воздух. Подается по всему салону. Во-первых, комфорт водителя, коробка автомат, маневренность автобуса. Ну, кажется, очень большая махина, да, и на самом деле она более маневренна, чем автобус-эталон, который, короче, его в два раза. То есть, ну, все продумано. Водитель, который привык к габаритам, не боится габаритов, поработав на автобусі цьому, він вже ніколи не сядет на автобус-еталон. Ну, разве що другого нічого не залишиться.